30-ту річницю незалежності України із запалом відзначив і Довгинцівський район. Стартувало свято зі сцени. Найкращим – відзнаки й гучні оплески. Це найвеличніше свято нашої України, тому що саме незалежність, ми вільні та незалежні, дає нам можливість розбудовувати нашу країну. Сьогодні маленьке, є ювілей 30 років. Тому я бажаю кожного нашому жителю нашого міста, нашої країни, здоров'я, терпіння для того, щоб і далі ми могли розбудовувати нашу найкрутішу, найсильнішу Україну. Чимало родинних розваг було в парку, де навіть назва святкова – ювілейний. Україна починається зі сповитку, а територія дитинства по-українськи тут майже на половині парку. Це й уроки від майстрів, рукотвори з глини, аквагрим на будь-який смак та паперові дива. Дуже сподобалися дітки маленькі, вони дуже такі гарні, всі в вишиваночках. Це така краса, це дуже радує. Дуже довольна інсталяціями, вишиванками, які люди ходять, це дуже порадувало. Все красиво, гарно, весело, чудово, дітям подобається. Пано із квітів ми робимо, нам дітки допомагали робити всі ці квіточки. Це краса нашого краю. Ми знаємо, що для українського народу багато квітів є символами. Соняшник, волошки, мальви. Маки. Тому це все асоціюється з нашою державою Україною. А тут діти могли пригадати улюблені казки. Яскраві казкові інсталяції від колективів дитячих садків принесли втігу не лише малечі, а й тим, хто їх створював. Дуже святковий настрій. Особливо маленькі діти дуже радуються, підходять, фотографуються. Саме головне, щоб наша Україна була вільна, так як ми є зараз вільні, і без війни, мир щоб був на нашій землі. У мене в родині полюбляють традиції свята, то ми дуже з натхненням підходимо до цього всього приготування, беремо участь і діти мої, і ми самі. Мирного неба, здоров'я всім родинам, щастя, достатку. А фотомисткиня Віра Єрифа зробила Україні власний творчий презент. На її світлинах – мальовничі куточки Кривого Рогу. Є й такі, куди охоче екскурсують поціновувачі місцевого туризму. Виставка називається «Кривий Ріг в об'єктиві». Найкрасивіші місця нашого міста. І дуже приємно, коли люди йдуть і кажуть: «О, я тут був, о, дивися, ми тут були». Городські пейзажі, зимні пейзажі. От, дуже красиві, інтересні місця, великолепна виставка. Дуже професіональні роботи. Я поздравляю Веру от, з цією персональною виставкою. Як фотограф і путешественник, мені дуже подобається. Показали на святі, що сучасна Україна ряснобарвна та модна. Під ліричну гуцулку Ксеню демонстрували вбрання від народного кутюр'є учасники студії моделей «Магнолія». Перемогши грани хвилі, сумували очі сині. А Україна – це щось тут, в серці. От те, що я відчуваю в серці, прослуховуючи будь-яку пісню, особливо українських народних виконавців, просто естради української. І від неї я відштовхуючись, вже бачу, який буде костюм і над чим ми будемо працювати. І дітям також подобається. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день.